війна для мене розпочалася в перший же день. 24 лютого я йшла на роботу і раптом над головою я почула якийсь звук. Я прийшла на роботу і кажу, дівчата, я бачила літак. А вони мене спрашують, а воно вибухнуло? Кажу, вибухнуло, то була ракета. Ми відпрацювали, звісно, цей день 24 числа, ми всі були стривожені, ми всі були напружені. Ну, відпрацювали і йдемо додому, і дивимося, літають над Лозоваткою три літака. Вони довгенько кружляли. Ну, ми ж не знали, чиї то літаки. Потім вже пізніше ми знали. Олександр Вілкул розказував, що це літаки були з російськими диверсантами, які хотіли висадитись на аеропорту у нас. Ну, аеропорт був блокований, і вони не змогли висадитись. В Лозоватській лікарні спостерігається біля 17 тисяч населення. З них біля тисячі населення – це переселенці. Особливо багато з Херсонської, Донецької області у нас людей. Потреба в медикаментах зазвичай ж виросла у нас, бо кількість населення у нас виросла. Тепер треба ще орієнтуватись на психологічний і статус хворих. Хворі зараз емоційно дуже перенавантажені. Зразу у нас набагато зменшилося звернення з приводу простудних захворювань і набагато збільшилося звернення з приводу хвороб ішемічної болезні серця, гіпертонічної хвороби, інфарктів дуже багато стало. Криворізька фундація майбутнього допомагала нам у вирішенні нагальних питань з приводу лікування нашого населення. Ми повністю забезпечені тестами на коронавірусну інфекцію. Всі хворі, які звертаються на за допомогою з катаральними проявами, вони всі обстежуються на швидкий тест SARS-CoV-2. Від групи MedInvest ми отримали допомогу у вигляді медикаментів та індивідуальних засобів захисту. В межах проєкту «Врятуємо життя» ми отримали ряд медикаментів, які ми використовували для лікування наших пацієнтів, які звертались до нас за допомогою. Це розчини, це препарати, які знижують артеріальний тиск, це препарати, які улучшають роботу мишці серця і препарати, які розширяють коронарні сосуди. Препарати, які знижують кислотність, які сприяють швидкому загоєнню виразкової хвороби. Отримували ферментативні препарати, ми і панкреатин, і фістал ми отримували. Отримували препарати, які покращують функції печінки. І глутаргін ми отримували, і гептрал ми отримували. Дуже добрі, дуже хороші, качественні медикаменти. Ну, я б не сказала, що стало важче працювати по моїй спеціальності. Я собі працюю так, як я і раніше працювала, розумієте? А психологічний стан, ну, так. Медична допомога від проєкту «Врятуємо життя» дуже нам допомогла. Але її вистачило десь місяця на 2,5-3. І на весь період війни ми потребуємо цієї допомоги. І буде можливість, і на період відновлення після війни вона нам теж буде дуже-дуже потрібна. Ну, я мрію, щоб нашу амбулаторію відремонтували, зробили євроремонт.